Автівку загасили, людей евакуювали. На території Миколаївської зразкової автошколи Товариства сприяння обороні України пройшли показові навчання рятувальників. Згідно з технічним завданням, яке відпрацьовували рятувальники першої пожежно-рятувальної частини, в одному із боксів автошколи під час електрозварювальних робіт зайнялася автівка. Персонал закладу одразу ж викликав пожежників. Відпрацювання гасіння пожеж на об'єктах транспортної галузі. Відпрацювали евакуацію автомобіля, який знаходився у боксі, і безпосередньо приймали участь в навчанні персоналу підприємства зразкової автошколи діям у разі виникнення надзвичайних ситуацій, ну а саме пожежі. Такі тренінги, розповів директор автошколи, захід плановий і проводиться щороку. Крім того, і сам персонал закладу вчать, як діяти у разі виникнення надзвичайних ситуацій. На базі закладу облаштовано 5 повноцінних пожежних щитів. Об'єкт у нас оборудований 5 стендами, значить, з первичними средствами пожаротушення. Є у нас пожарний водойом, який проходить регулярне обслуговування. Значить, всі средства пожаротушення також проходять перевірку регулярну і укомплектовані максимально. Так що на кожному участку автошколи, скажімо так, при виникненні надзвичайної ситуації, член добровольної пожарной дружины, либо любой сотрудник или арендатор, или ученик, который находится на территории, он может ими воспользоваться для ліквідації последствий. В автошколі функціонує і добровольча пожежна дружина, члени якої так само продемонстрували свої знання і практичну готовність під час тренінгу. Колектив автошколи достатньо кваліфікований і в плані знань і дій на випадок виникнення пожежі або надзвичайної ситуації достатньо грамотно діяв, що сьогодні і показав. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для «Об'єктиву».